ми доводимо, що вища батьківщина не можна вимерти. І понад 900 днів повномасштабної страшної боротьби ми доводимо, не можна вибрати батьківщину, не можна віддати ту територію, не можна змінити. Ми мусимо доборотися, бо як був той сусід, він ним і залишиться. Тут або ти пан, або ти пропав. Або ми перемогли, або перемогли нас. Третього не дано. І коли наш президент говорить справедливий мир, котрий він вчора озвучив, 5 постулатів, ви слухали, ви читали, ви прослухали всі, то десь швидше я собі розуміла, що той справедливий мир має спочатку настати в душах кожного з нас, так як я попередній раз говорила. Ми повинні розуміти і цінувати ближнього. Мене так повинна боліти територія, звідки Ігор, покажуть, він звідти. Він не звідти, він з України, розумієте? Коли нас буде боліти Донець, Крим, коли буде боліти кожен камінь, кожна спалена частинка, кожен клаптик спаленої землі тут кожного з нас, і кожен з нас тут буде розуміти, що там є Україна, і хто сюди приїхав, вони такі самі українці, отоді настане справедливий мир. І я можу ходити до іншої церкви, до православної, до римокатолицької, до греко-католицької, але в паспорті я громадян України чи громадянка України. Коли єднає ота карта Україна, оці дві крапочки у букві «Ї», котрі більше ніхто їх не має. Розумієте? Аж тоді ми можемо говорити про те, що настав справедливий мир у душі. І тоді настане справедливий мир в Україні. І аж тоді ми переможемо, аж тоді ми відбудуємо свою державу. Тому ми для оцього робимо оці всі просвітницькі заходи. А зараз я передаю слово нашим друзям, нашим партнерам, Донецькому обласному краєзнавчому музею, щоб вони розповіли, щоб вони показали ту історію про той ген непокірності, котрий по кожному з нас є.